будують нові автошляхи та ремонтують існуючі. На Дніпропетровщині активно розбудовують дорожню інфраструктуру. Оновлюють як дороги загальнодержавного, так і місцевого значення. Проводяться роботи по ремонту дороги Дніпро-Павлоград, яка є частиною траси М-04. Після завершення робіт вона стане частиною траси М-30 і отримає свій новий індекс і з'єднає схід і захід нашої держави. Магістраль Дніпро-Павлоград реконструюють за програмою «Велике будівництво». Її протяжність – 63 кілометри. Одна із найскладніших ділянок, кажуть у службі автомобільних доріг області, 1,5 кілометра на під'їзді до Павлограду. Там, щоб розширити дорогу, потрібно перенести газопровід. Тоді вона стане безпечною та зручною для водіїв. Запланували і робимо, проводимо роботу щодо реконструкції цієї ділянки. Робимо її з другої категорії, переводимо в першу категорію. Тобто вона повноцінно отримає дві смуги руху, не буде звуження, бо там було місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. А мостовики ремонтують на трасі віадуки. Зокрема, зараз на шляхопроводі, що на перетині із Симферопольською трасою, в'яжуть металевий каркас. Потім його заливатимуть бетоном. У Підгородному ж оновлюють наземний та підземний пішохідні переходи. Згодом для безпеки руху змонтують додатковий світлофор. В місцях, де світлофори знаходяться, було прийнято рішення проєктної організації закласти посилене покриття. Тобто він буде в цих місцях, де машини відторможуються, і машини, де набирають швидкість, він буде більш міцніший для того, щоб міг виносити такі нагрузки, які на нього будуть покладені. Кермувальники кажуть, ремонт ще не завершений, проте вони вже бачать зміни. Дорога Дніпро-Павлоград стала кращою, а рух нею – безпечнішим. Аварійність менше зараз стала, тому що дорожне покриття стало краще, що ще хочу сказати. Движення швидше стало. На окремих ділянках поверх вирівнюючого шару дорожники нанесли тимчасову розмітку для безпеки руху, а пізніше відремонтують на магістралі і транспортні розв'язки. На стиках з'їздів з дороги облаштують посилене покриття.